Ухвалили нову редакцію програми співфінансування ОСББ і ЖБК. Її подовжили до 2024 року. У новій редакції немає обмеження щодо максимального розміру фінансування проєкту. Також розширили перелік нерухомості для приватизації. Його поповнили на 24 об'єкти. Зокрема, це будинок на вулиці Гончара, 4, відомий також як будинок із гномами. Приватизовані приміщення виставлять на аукціон електронної системи «Прозоро Сейл».